З нами на зв'язку в цій годині Костянтин Криволап, експерт із питань авіації. Костянтине, вітаю вас в нашому ефірі, рада бачити вас. Вітаю, радий бачити. Пане Костянтине, давайте з вами все ж таки от продовжимо. У нас в попередній годині був гість, і ми якраз розбирали з ним і аналізували, що ж могло статися на аеродромі у Миргороді, і, зокрема, ось по Кривому Рогу. Ми бачимо ці відео, які розповсюджують зараз росіяни по своїх телеграм-каналах. Ми бачимо, що вони розповсюджують їх і в міністерстві, на сайтах Міністерства оборони свого. Ну, тобто, подають це як офіційну інформацію. Вочевидь, ви бачили ці кадри ударів по наших аеродромах. Де там правда? Як розібрати, чи то макети, чи то літаки? Як сприйняти оці кадри, які ми зараз з вами бачимо? Тут треба дуже добре розуміти, що те, що нам показують, і те, що є в дійсності, це зовсім різні речі. Да? От, власне. Розташовувати бойову авіацію, тактичну авіацію в зоні, яка досягає там радіо, досягають розвідники, це 120, 150, навіть 200 кілометрів. Розуміти, що це зона, яка може бути вражена ракетами типу «Іскандер», ну це таке і не захищений аеродром, це така, знаєте, дуже цікава гра. Я все більше схожусь на думці про те, що це не зовсім така серйозна помилка з боку наших військових, і що це таке провокування росіян. Тому що дійсно ці літаки, які там стоять, які помітно вражені, це довго стоячі там літаки. Але мене непокоїть інше питання. Що в Кривому Розі, що під Дніпром, що в Миргороді літають безпілотники російські, орлани, суперками, зали наводять. У нас там були втрати Міг-29-х, зали наводять ланцети. І те, що наше керівництво наших повітряних сил не дає можливості всім, хто може, хто хоче, не підіймає питання знищення цих розвідників і не стимулює ці дії. Тільки над Одесою, тільки над Одещиною літають як 52-ї, до них приладнали кулемети, і вони там збивають розвідники. У інших містах те, що можна було організувати, те, що можна було зробити, воно не робиться. Мало того, воно забороняється. І оце прикро. А чому забороняється одразу, пане Костянтине, вас запитаю? Якщо по Одесі можна, так? В Одесі, Одеській області, то чому не можна те саме зробити по Полтавщині? Якщо керівник взяв на себе відповідальність, і він не підчиняється протиповітряним силам, а таке можливо, да? Це суходольний командир бригади. І до нього прийшли і звернулися. Ми можемо сісти на Як-52, злітати, збивати. У нас є літаки, у нас є пілоти. І він приймає рішення. Це моя зона відповідальності. Я приймаю рішення, і я це роблю. Я забезпечую систему свій чужий. Я організовую так, що в цей час, коли буде літати Як-52, ми не будемо нічого збивати серйозного в цій конкретній зоні повітряного простору. І це організаційне питання, це не технічне, це не ставиться якийсь прилад чи інше. А в інших містах звертаються до керівництва ППО, так чого у вас літають? А вони відповідають, а нам ми не можемо, ми їх не бачимо. Якщо ми їх не бачимо, то ми вважаємо, що їх нема. Така позиція. І у нас нема позиції, згідно якої, у нас нема нормативної документації, згідно якої можна збивати за допомогою спортивного літака Як-52 російські розвідувальні БПЛА. Ну, нема такої інструкції. Тому нічого не робиться. І оце дуже прикро. А це можна було б значно цю питання вирішити. Про це кажу вже не тільки я. Я послухав інтерв'ю Геннадія Хазана, це керівник асоціації пілотів і власників Українська асоціація, якось вона так називається,
Українська асоціація власників легкомоторних літаків і пілотів. Ну, якось так. І він дуже подробно ці всі питання розповідає. Я почав по своїм каналам це перевіряти. Це дійсно так. Це жахливо. А крім оцих одномоторних літаків, крім як і оцих, чим ще можна збити? Чи, можливо, є якісь більш сучасні прилади, які можуть це все виявляти і збивати? Якщо вони їх немає в нас, то, можливо, вони є десь за кордоном. Головна проблема в тому, що радіолокаційна поверхня, яка відражає сигнал від радіолокатора, вона у них дуже маленька. І локатори, якщо вони будуть підіймати свою чутливість, вони будуть бачити там ворон, там якихось великих птахів. І це буде, ну, більша кількість завади, вона буде погіршувати роботу системи. Для цього є спеціальні системи, які настроєні саме на цю, на цю задачу. Це такі мультизадачні там. Але є ще літаки. От можна у Аргентини закупати там А-29 супер. Ну, птах такий, я забув назву. Закупати ці літаки. Але вони ж коштують від 15, 20, 25, 50 мільйонів доларів. Торнадо. Була закупка Нігерії партії вживаних літаків за 15 мільйонів доларів у Аргентини. А при цьому Румунія купила у Норвегії літаки за 12 F-16 за 12,1 мільйона доларів. Тобто це дуже дорогі. Вони використовуються в цих арміях як штурмовики легкі. Це такі турбогвинтові літачки. І вони добре діють, коли вони там шукають наркобаронів, коли вони там діють проти яких повстанців, яких немає засобів ППО. Як тільки з'являються засоби ППО, ці літачки починають падати один за другим. А в цій ситуації, яка у нас є, використовувати над півднем, там, де нема ворожого ППО, використовувати як 52-й, це без загроз. А в інших зонах треба просто розуміти, де розташоване ППО, як йому протидіяти, планувати ці операції, запускати ці літаки як 52-й, Cessna-172, для цього теж дуже гарно підходять. І знищувати ці розвідувальні БПЛА. Це задача менш складна, ніж організувати мобільні групи, які знищують шахеди. Оце саме такі торнадо. Ну, бачите, мабуть, через це і багато суперечок в суспільстві з приводу цих подій є, бо, вочевидь, рішення існує, так? Просто його чомусь хтось за якихось причин не виконує. І ще один момент, чому ж активно зараз так обговорюють цю тему, зокрема, по удари по аеродромах, це очікування F-16. І, ну, можливо, є і справедливі певні зауваження з приводу того, а що ж нам робити із винищувачами, де їх зберігати, як зробити так, щоб ворог не вполював їх одразу після того, як вони до нас прибудуть. Як убезпечити винищувачі, які, можливо, з'являться вже найближчим часом, F-16 маю на увазі? Чи є, чи бачите ви взагалі якийсь вихід? Та вихід є, є куча комплексів. У нас є незнищена авіація, яку Шойгу і Герасимов казав, що вони були, що ця авіація була знищена в перші дні війни. У нас кількість літаків, які вражені на аеродромах, ну, скажімо так, на порядок менше, ніж літаки, які ви втратили в повітряних боях. Це реальність. Захищати Міг-29, Су-27, F-16, різниці між цим немає ніякої. Є інженерні комплекси, це спеціальні споруди на аеродромах, є організаційно-технічні засоби, коли є конкретна процедура, як діяти літакам в разі повітряної тривоги. Є захисти системами ППО, є розвідка. Тобто є дуже велика кількість засобів, як це можна захищати. І незважаючи на те, що у нас по Старокостянтинову майже там два рази на тиждень б'ють, у нас продовжуються польоти Су-24, ми вражаємо за допомогою ракет Storm Shadow і Scalp об'єкти в Криму, там в інших містах. Це не є така
якась окрема проблема, що F-16 він якийсь особливий. Він навіть краще з цього боку, з цього точки зору Су-27, тому що він менший, він входить в арочні ангари, які Су-27 не входить. Да? Тобто тут є безліч засобів, арочні, верніше, легковозводимі конструкції, які закривають, не дають можливості розвіднику бачити, що під цим тентом або там якоюсь там легкою кришею. Вона не захищає від удару, а вона захищає від сторонніх очей. Я не бачу тут таких проблем, які створюються, що неможливо захистити ці літаки. Ми не отримуємо літаки не тому, що у нас не готова інфраструктура, не тому, що у нас там ми не знаємо, як їх зберігати, а тому, що нам не вистачає пілотів, тому що наші партнери ці процес затягують не самі партнери, а їх американські колеги, які керують процесом передачі нам F-16. Тому що F-16 війну не виграє, але суттєво змінить наш повітряний потенціал. Дуже потужно. І це серйозно. А ви більше схиляєтесь до того, що літаки нам F-16, маю на увазі, дадуть у липні, як говорили, хтось це говорив, це член, здається, комітету з нацбезпеки. Але ну, потім вже там волонтери говорять про те, що да ні, чекаємо, мабуть, десь восени. Ви до якого варіанту схиляєтесь? Тут логіка дуже проста. У нас є 8 пілотів, які навчалися в данській групі. Данська група закінчує навчання, кажуть, що в серпні, може наприкінці липня, що от-от вони закінчують. У нас є група з Аризони, 12 пілотів, які закінчують навчання, це офіційно було заявлено у вересні. Тобто пілоти у нас будуть готові, 20 пілотів у нас будуть готові не раніше, ніж жовтень місяць. Якщо їх привезти, посадити на літаки, вони зможуть їх тут сюди перегнати, але це буде не більше ескадрилі, тому що 12 літаків, тому що на один літак краще, щоб все ж було два пілота, щоб вони могли десь відпочивати, а інакше вони будуть весь час знаходитись в повітряному просторі. Це неправильно. Тому більше ескадрилі ну ніяк не буде, ну ніяк. Да? І пілотів, які зможуть обслуговувати цю ескадрилью, їх буде там не більше 20. Тобто з такого висновку я роблю, що висновок, що да, і ще у нас є САП-340, який хотілося б, щоб він був в повітрі, тому що дальнє радіолокаційне виявлення нам не завадило б зовсім. Тому я думаю, що це буде не раніше, ніж жовтень-листопад. Виключно з цих міркувань. Ніяких інших міркувань я тут не бачу. Пане Костянтине, поки ми з вами говоримо, повітряні сили в телеграм-каналі вже в себе публікують. Значить, якраз те, що ми обговорюємо. Запорізька область, Дніпропетровська область, робота ППО по ворожому розвідувальному БПЛА. Тобто, бачите, мабуть, вони промацали, зрозуміли, що якось воно може спрацювати, росіяни мають на увазі. І дивіться, вже і Запоріжжя, і Дніпро, із самого ранку. Чим вони працюють там? Підіймають МІГ-29-ті? Шукаючи це, ну це ж, ну, це комп'ютером по мусі бити. Це неправильно. Треба використовувати для кожний засіб ефективен проти кожного об'єкта ураження. Якщо вражати шахет ракетою Петріо, це дурниці, да? Ну так. Тому що шахет вартує там, ну 50-100 тисяч доларів, а ракета Петріо там 1 мільйон, інші 3 мільйони, да, доларів. Це нерозумно. Підіймати в повітря МІГ-29 для того, щоб збивати оці розвідувальні літаки, це ну, теж неправильно. Для цього краще застосовувати як 52-й, це дешевше. Тому що вас будуть, якщо побачать, що ви цим займаєтеся, вони будуть щось туди вилітати, щоб воно там просто літало, і щоб МІГ-29 займалося збиттям цих розвідувальних безпілотників. Ну, хто знає, як воно правильно, я зачитую офіційну інформацію, так, яку нам повітряні сили дають, і вони пишуть про ППО. Ну, подивимось, будемо стежити за цим. Я ще хотіла, пане Костянтине, звернути увагу на те, що там у Харкові відбувається. Сьогодні, точніше вчора, Олег Синьогубов, так, це голова їхньої обласної військової адміністрації, він сказав про те, що
російські керовані авіабомби тепер можуть долітати у будь-яку точку Харкова. Як так сталося і як, власне, з цим можна боротися? Традиційне питання. Ну, вони вже досить давно можуть залітати. Справа в тому, що там нема засобів, які зможуть відганяти Су-34, Су-35 від Харкова. Він дуже близько розташований до кордону, і нам не вистачає засобів, які ми могли б його захищати. Я навіть не думаю, що з появою Петріота він буде там серйозно захищений, тому що навіть якщо там буде два Петріота, менше там нема сенсу ставити. Якщо там буде організована багатоешелонована оборона, то бити балістичними ракетами, ну, С-300, може С-400, проблема буде вирішена, а от бити іскандерами вони зможуть. Підлітати КАБами, якщо будуть F-16, вони вже так не зможуть. І тому я дуже очікую на появу F-16 саме з точки зору захисту Харкова. Я вчився там, там мої родичі є, дуже за це переживаю. Ну так, там фактично щодня ці обстріли. Ну, знову ж таки, подивимося, як воно буде. І з приводу того, чим займається зараз Російська Федерація, про це теж варто говорити і треба стежити за їхніми діями. З останнього, що ми бачимо, вони там написали вже, не знаю, чи можна вірити, бо це їхні пабліки, телеграм-канали, вони пишуть про те, що вони вже отримали компоненти ракети «Атакамс», і зараз їх уважно вивчають, щоб виявляти їхні, як вони пишуть, слабкі сторони. І що вам відомо, що мається на увазі, і навіть якщо вони виявлять якісь там слабкі сторони, то що? Ну, така ракета «Атакамс» має у себе систему наведення, яка складається з наведення по GPS-координатам і з наведення з інерційних систем. Якщо у вас придушується система наведення по GPS-координатам, тобто сигнал від землі або від якоїсь там системи більш потужний, ніж сигнал від супутника, то система ракети сприймає це як сигнал супутника. Ну, я дуже просто так спрощую цю комбінацію. І в цей час включається інерційна система. Ну, це інерційна система, це дитяча іграшка, там юла, вона крутиться, і вона там гіроскопи показують, де знаходиться ракета. Коли появляється знову сигнал від GPS, інерційна система відключається. От в ці моменти саме цікаве втрутитись якимось чином в ці процеси і якось завадити ракети точно влучати в ціль. Ну, нехай росіяни вивчають, і головне, щоб вони могли розібрати те, що там було зроблено ще 30 років тому. Тому що ракета «Атакамс», вона по своєму там народженню їй досить багато років. Якщо вони зможуть щось з цим зробити, ну, значить зможуть. Але тоді буде якась нова протидія, якась доробка цих систем наведення в ракетах «Атакамс». Це постійний процес. Одна сторона щось вигадує, інша протидії потім цьому, потім вигадується щось нове. Особливо це помітно в системах БПЛА. Там 2-3 тижні нові наробки якісь там виконуються. Що ви скажете з приводу ще однієї інформації? Це військові волонтери пишуть про те, що Тарас чому здається писав, що Росія зараз продовжує виробництво фронтових бомбардувальників, сушок оцих. І там він вказує і цифри, і кількість, скільки вони можуть виробляти. Тобто потужності у росіян є, можливості у них є, компоненти десь вони беруть на все це, і це такий безкінечний, власне, потік. Ну, як би ми там не хотіли, щоб це все зупинилося, так, але все ж таки вони можуть. Зі всією повагою до Тараса Чмута, я вважаю його там дуже серйозною бойовою одиницею в протистоянні Росії. Але в нього, я от помітив, він інколи так збільшує значно цифри і можливості росіян. У нього було повідомлення, що росіяни виготовляють на місяць близько 1000 шахедів. Починаючи з 800 і до 1000. А я дивився контракти, які були заключені там росіянами з іранцями, темп виготовлення цього контракту, зробив там деяку модель і прийшов до висновку, що вони більше 300 шахедів на місяць вони виробляти не зможуть,
десь 200 їм буде поставляти Іран. І це буде цифра десь на рівні 500 шахедів на місяць. І от з вересня минулого року, коли там була 500 шахедів, там було в вересні, там по нам застосовано, середня цифра більше за 500 не виходила. Якщо б вірити цифрам, які надав Тарас, то це була б, зараз у них там повинно бути, було б додатково 2500 шахедів. А ми бачимо, що такого нема. Навіть якщо вони їх там відправляють на парад в Білорусі, але це не буде все одно якоюсь значною цифрою. Те ж саме по літакам. Він там заявляє, що вони там в 22-му році виготовили щось близько 20 Су-34. Такого просто не було ніколи в історії. Вони більше за цифру. Вони в 14-15 році виробляли по 18 машин. А в ці роки, по 22-му року ще є статистика, вони її ще публікували. Починаючи з цього моменту, вони не публікували, були повідомлення, що якась військова частина отримала відповідно нову партію літаків, там Су-34 чи то Су-35. Але коли починали розбиратися, що там саме було отримано, то виявляли, що отримано два літака. Кожного року вони не виробляли більше 2-4 літаків, що Су-34, що Су-35. Я таких цифр не бачу. Взагалі, зараз навколо України, якщо порахувати військові частини і озброєння, яке є у цих бойових частин, то зараз Су-35 навколо України близько 65 машин. І це відповідає тим розрахункам, які виробництво, експорт і кількість вражених літаків, скільки було на початку війни і таке інше. Су-34 близько 45 машин, і Су-30 близько 50 машин загалом. Оце та кількість літаків, які навколо нас є. Там нема цифр 160 літаків Су-34 чи щось таке. Це значне перебільшення можливості росіян. Цікаво, то виходимо на те, що треба, пане Костіне, читати контракти. Так, про перші джерела. Треба працювати з першим джерелом, а не з таким. Або дзвонити вам, і ви нам будете. Ви почитайте, щоб ми не читали, так? А потім нам розкажете. Добре. Так простіше зробимо. І ще я ще наостанок хочу запитати у вас з приводу. Сьогодні ми говорили про те, що росіяни запустили в новинах шахеди по території України. І деякі військові експерти, з якими ми спілкувалися, вони пропускають, що може бути і потужний ракетний обстріл найближчим часом. І ми бачимо стандартно в телеграм-каналах про це пишуть. І щоб ми готувалися. От, як ви вважаєте, чи є в планах у Російської Федерації робити якісь потужні масовані обстріли, чи зрештою вони будуть робити потроху, але частіше, знаєте, не так, як вони раніше, пам'ятаєте, накопичили, а потім вгатили? Однозначно, у них взагалі ракетний потенціал значно зменшується. І ми бачимо, що якщо проаналізувати, там, скажімо, темпи атак і кількість цих атак, то вони зараз намагаються меншим числом, частіше, постійно створювати напругу, постійно там десь по чомусь лупити. Але луплять вони в основному по аеродромам і залишкам енергетичної інфраструктури. Тобто я не бачу зараз по переміщенням Ту-95-х Оленя, Енгельс, зарядка цих ракет Х-101, цих бомбардувальників Ту-95-х, я не бачу, щоб там була такий же темп, який був в попередніх великих атаках. Тобто, якщо щось буде, то це буде знову на незначну кількість ракет. Тобто ударів там по 190, 80, 50 ракет, я такого не бачу, чесно кажучи. Хоча там на Венгельс прилітало два Іл-76, які там сідали, і там є такі можливо, що це була свіжа партія доставлена Х-101. Те, що росіяни останнім часом, там в них є така певна істерика в їх діях, ну тому що
все йде не так, як вони хотіли би. У них там дуже серйозні розборки внутрішні російські, там генералів сажають один за одного за корупцію. У них нічого не виходить серйозного з точки зору їх наступу там на різних напрямках. Наші хлопці тримаються, хоча там дуже важко, не вистачає людей, не вистачає техніки, але тримаються. І у них це не росіянці не виходить просуватися. У них значно знизився потенціал політичний. Якщо перед війною Путін був поважною людиною, керівником держави, він там зустрічався з G7, G20-кою, він щось там казав, його слухали, то зараз до нього серйозного відношення як до партнера нема, довіри до нього нема. І поїздка, скажімо, там в Північну Корею, це ну, такий прояв вже істерики. Він ніколи б собі не дозволив туди літати, якщо в нього не була там кончена потреба в цьому. І якщо брати там технологічний потенціал, то що Росії можуть виробляти, вони там для пропаганди можуть одне казати, а те, що вони дійсно виробляють, і що може виробити їх промисловці, вони це теж бачать і розуміють. Тому такі історичні дії проводяться, і є намагання більш точно вразити наші об'єкти меншими силами. Вони почали дуже серйозно економити. Почули вас. Дякую вам за вашу аналітику. Спокійного дня і вам, і нам. З нами на зв'язку Костянтин Криволап був експерт із питань авіації.